Повертаємось до центральної теми сьогоднішнього дня – візитів наших кандидатів у президенти до Європи. Нагадаю, Петро Порошенко почав день у Німеччині. Після зустрічі з ключовими політиками у Берліні прибув у Францію. Там президент провів переговори з Еммануелем Макроном. Якими є підсумки цих зустрічей? Запитаємо про це в самого Петра Порошенка. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане президенте, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що сьогодні було головним для вас на переговорах у Парижі і Берліні? Добрий вечір, мої шанування глядачі Інтера. Перш за все, я хочу привітати вас з Парижу. І щойно завершилися в Єлісейському палаці мої переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. До цього в резиденції канцлера в Берліні були проведені переговори з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. І я можу наголосити, що перше питання, яке я піднімав на переговорах з лідерами Європи, є встановлення миру. Миру були присвячені координація наших дій, і ми отримали абсолютно чітке повідомлення, що одразу же після мого переобрання у нас, ми переконані, що відкривається вікно можливостей і буде скликана сесія засідання на найвищому рівні нормандського формату, буде запропоновано, найбільш вірогідно це відбудеться в Франції, якраз в річницю, в п'яту річницю створення нормандського формату, і буде абсолютно чіткий порядок денний. Перше, про що вдалося домовитися, 18 числа буде проголошено на скайп-конференції тристоронньої контактної групи припинення вогню. Режим припинення вогню, який буде присвячений Великодню, і будуть донесені сигнали до російської сторони про те, щоб це створили ті умови, щоб одразу же після президентських виборів приступити до серйозних переговорів в нормандському форматі для забезпечення мирного процесу. Мирний процес передбачає, і це також було домовлено з лідерами Європи на моїх сьогоднішніх зустрічах, передбачає, щоб перше реалізовувався безпековий компонент. Безпековий компонент – це є виведення іноземних військ, безпековий компонент – це є виведення важкої техніки і артилерії, безпековий компонент – це є побажання України, до якої, я твердо переконаний, прислухаються наші партнери. Це контроль, в тому числі і через миротворчі операції, неконтрольованої ділянки україно-російського кордону. І за певний проміжок часу ми домовилися, що це має бути не більше, як до березня 2020 року, до часу, коли проводяться місцеві вибори, будуть створені всі необхідні безпекові умови для початку політичного процесу. І я хочу подякувати сьогодні і канцлера Німеччини Ангелу Меркель, і президента Франції Еммануеля Макрона за політичну волю, за рішучу ініціативу, яка може бути реалізована одразу же після мого переобрання. Пане президенте, як реагують взагалі лідери Європи на перебіг передвиборчої кампанії в Україні? І чи може щось змінитись у відносинах між нашою державою та ЄС після виборів? Ну, безумовно, все можливо. І в тому числі і зміни, ставлення, якщо Україна поведе себе безвідповідально, і якщо рішучий напрямок нашої дороги до ЄС та НАТО буде підвергнутий сумніву, відтермінований через ті чи інші кроки, в тому числі референдуми, коли Україна сама не продемонструє рішучість свого руху вперед. Щодо станом на зараз, то я можу наголосити, що під час всіх зустрічей було чітко заявлено, що лідери Європи дякують мені, як президенту України, за блискуче організований виборчий процес під час першого туру. Ми констатуємо, а кількість іноземних спостерігачів, в тому числі і з Франції, і з Німеччини, загальна кількість перевищувала 2300 осіб, і загальний доповідь щодо результатів виборів була сказана, що це були зразкові вибори, що в Україні ніколи не проходили виборів з таким рівнем демократії, що вони цілком задоволені захистом волевиявлення громадян і дуже сподіваються, що вдасться на такому ж рівні провести вибори 21 квітня. Безумовно, що дискусії жорсткі. Безумовно, що я дуже сподіваюся, що вдасться уникнути провокацій,
провокації цих колон, так званих, тих, хто видають себе за... Бог з ним, вже не будемо їх згадувати до ночі. Це викликає обурення, в тому числі, з наших міжнародних партнерів, якщо провокатори будуть намагатися зривати проведення тих чи інших виборчих заходів. Я твердо переконаний, що ми будемо мати можливість донести можливість громадянам України повної інформації про програми кандидатів для того, щоб вони мали всі умови для чіткого визначення щодо майбутнього для України, майбутнього для себе, майбутнього для своїх дітей. І я твердо переконаний, що це майбутнє буде полягати в європейському векторі розвитку нашої держави. Що ми не зупинимося на половині шляху, ніхто не розверне нас і не поверне назад в попередні умови, де ми були колонією Російської Федерації. Цього вільна Україна точно вже не допустить. Ну, до речі, про Російську Федерацію. Петро Олексійович, от ви сказали, що в принципі можна сподіватися на те, що нормандський формат знову запрацює після виборів, принесе користь Україні в контексті припинення війни на Донбасі. Але ж погодьтеся, без Росії тиску на неї з боку наших західних партнерів, без особистого тиску на Путіна, про це говорити зарано. Як це питання буде вирішено, як ви вважаєте? Ви абсолютно праві, я можу з вами лише погодитися. Росія взяла паузу. Росія сподівалася на те, що Петро Порошенко не вийде в другий тур. Зараз вона сподівається на те, що Порошенко не буде обраний і буде інший слабкий кандидат, яким буде дуже легко Росії без участі західних партнерів віч-навіч тихенько домовитися і вийти на умовах Росії, де-факто вийти на капітуляцію України. Я твердо переконаний, що перш за все українці цього не дозволять. Сьогодні було продемонстровано, що Україна і я, як президент, маю тверду підтримку лідерів Європейського Союзу. Я наголошую, що коли Путін зрозуміє, що президент Порошенко має підтримку більшості українців, він, як сказав президент Макрон, буде відкрито тоді для нормандського формату вікно можливості. Ми всі твердо наголошуємо, що станом на зараз альтернативи нормандському формату не існує, тому що нормандський формат представляє всі країни, члени Європейського Союзу, з чіткою координацією з Сполученими Штатами Америки, і чітко скоординовані дії призведуть до того, що аби ми встановлюємо мир на Донбасі, або уже в травні, червні будуть продовжені або посилені санкції проти Російської Федерації. Росія платить дуже високу ціну в цій абсолютно беззмістовній війні, абсолютно беззмістовній агресії. І саме тому моє тверде переконання, що нам вдасться вийти на умови, коли мені вдасться принести мир на Донбас, це може бути зроблено вже найближчим часом. Крім того, я хочу наголосити, що мною було піднято питання і звільнення заручників. Причому з президентом Франції Еммануелем Макроном я окремо підняв питання нашого журналіста пана Сущенка. Ви знаєте, що він працював в Парижі, що перша леді Франції піклувалася про його долю, і Еммануель чітко зафіксував, що найближчим часом ми ще раз вийдемо з ініціативою для того, щоб Путін дотримався свого слова, звільнив українця Сущенка і щоб він якнайскорше повернувся додому. Окремо ставали питання щодо 24 українських моряків, які є військовополоненими, над якими Росія не має жодної юрисдикції. І вони мають бути негайно і безумовно повернуті додому разом з військовим майном і разом з поверненням свободи судноплавства в Керченській протоці. І третє питання, яке я підняв, це були питання політв'язнів. Політв'язнів як на території Російської Федерації в тюрмах, так і на окупованих територіях. І окремо захисту прав Крим. Кримських татар, які брутально порушуються саме напередодні виборів. Ми чітко скоординували і ці кроки, і в Берліні, і в Парижі були дані відповідні доручення, і ми рішуче починаємо підготовку до саміту нормандського формату, де в порядок денний обов'язково будуть включені і ці питання. Петре Олексійовичу, якщо повернутися до теми виборів в Україні, чого ви очікуєте від наступного тижня? Ну, зізнаюся, дуже хотілося, щоб цей вирішальний тиждень перед другим туром був
менш емоційним, скажімо так, більш змістовним. Змісту ми поки що бачили мало за попередні тижні. Як ви вважаєте, чи вдасться це? На жаль, я вимушений з вами погодитись. Дійсно, в дискусіях за формами втрачаються змісти. Я дуже сподіваюся, що мій опонент почує мене, що ми нарешті перейдемо до змістовних дискусій, що ми нарешті будемо мати можливість проінформувати суспільство щодо своїх програм, щодо своїх планів, щодо своїх абсолютно чітких напрямків розвитку держави, бачення майбутнього України і українців, і дати можливість і всебічну інформацію для того, щоб вибір українців був свідомий, щоб ніхто не намагався втюхати Україні кота в мішку. І я маю абсолютно тверде переконання, що саме так має бути. Мають відбутися дебати. Дебати мають відбутися як на суспільному. 19 числа, як це і передбачено законом, о 20-й годині. Дебати мають відбутися 14-го. І я ще раз хочу повторити запрошення пану Зеленському на республіканський стадіон. Стадіон. Не ховайтеся, не бійтеся, приходьте і розповісте все, що ви маєте, для того, щоб українці почули. Будуть для цього необхідні ще одні дебати. Прошу дуже, ми домовимося про призначення і після 14 числа, 15, 16, 17, як будете готові, повідомте. І на моє глибоке переконання, що я очікую наступного тижня, я хочу вам твердо наголосити, я очікую дуже розумний і відповідальний вибір українського народу, і я очікую на перемогу Петра Порошенка. Це одразу ж створить абсолютно чіткі позиції щодо нашого руху, швидкі досягнення і в боротьбі з бідністю, і в встановленні миру, і щодо європейського вектору розвитку нашої з вами найкращої в світі держави, держави України. Дякую, пане президенте, що знайшли час для цієї розмови. На мої запитання відповідав глава держави Петро Порошенко.